І так, вирішив зняти відео про ферму вперше, серйозне відео. Ферму в Данії, свинячу. Це в нас роздягання, де всі переодіваються, залишають свої речі тут, вдівають всі робу. Такий вигляд має роздівалка. Не у всіх фермах так, це більш-менш новіша. Навіть років 10 немає цієї фермі. Тут ми їмо, на брейках збираємось. Результати наші. Років 10 навіть немає цієї фермі роздівалки. Тому вона має такий вигляд. Є фермі і старіший, де роздівалки хуже. Ну, нічим не хуже. Старіші, але нічим не хуже. Ця ферма з фастелем. Потужність ферми або кількість свиней на фермі десь приблизно 1800-1900 свиноматок. От, десь приблизно мінімум 80 родів опоросів у нас кожен тиждень. Зараз я покажу самих менших, середніх і старших. Так, у нас тут сама молодша група, це та, яка зараз в цьому тижні родить. Є свині, які ще не родили, ось вони такі здорові. Лежать. От. А є такі, що вже родили. Ось поросята, яким навіть суток немає ще. Маленькі. Ці махіни лежать, старі свині, з цієї пори. А ось родить свиня. Тільки одне з'явилось. І одне народило дохле. Воно ще й недоразвите якесь. Не судьба йому була, значить. Ось такий малиш. Може йому скільки? Час може? Півтора. Ей, малиш. От ми побачили, які поросята бувають день родів. О, отут взагалі клас. Ось якраз в процесі. Вже три дохлих народила. Не одне недоразвите, а двоє по якимось причинам вмерли, не родились живими. Буває таке. І дуже багато-багато живих. Раз, два, три, чотири. 5, 6, 7, 8, 9, 10, 1, 12, 13, 14, 15, 16. 16 уже є, 3 дохлих і ще не закінчило. 19, в общем, багато. Отакі вони новорождені. Ей, привіт! Добро пожаловать! Шукають кожен. Кожен шукає своє місце. Ну, вони тут 19 не залишаться. Їх оставлять 14. Менших позабирають до спеціальної свині, де зібрані будуть всі, самі маленькі. А тут у нас поросята, яким уже десь по 2 тижні. Ще тиждень і вони будуть їхати на клімат. Вже будуть без свиноматки далі жити. Тут уже вони кліпсовані, кастрировані, проколоті, чим треба. На кожній фермі своя система вакцини, медицини, кастрації. Я розказувати, що в нас, я розказувати не буду, тому що немає сенсу. Що видать спортсменка випригує. Обв'язали її, щоб не втекла нікуди. Буває і таке. От, от тут у нас двохтижневі поросята вже попідростали, чистенькі, живенькі, вже кожен знає своє місце біля свиноматки. Їх по 14 у кожній, багато не оставляють, тому що вона більше не викормить. Родять побагато, а кормить вона може тільки 14. В деяких випадках 16, в деяких 12. Ей, банда! Ну, а тут у нас знаходяться самі великі поросята. Вже десь по 3 тижні, які вже, в принципі, готові на відлучку. Деякі швидше ростуть, деякі менше.
Ну, приблизно 6 кілограм вони повинні бути для того, щоб вже їх відлучати і їдуть на клімат. Це 6 кілограм – це середня вага. Буває 7, 8, буває і 5. Ось такі поросята у нас вже перед відлучкою від матері. Їжте, що ви остановились, зв'язди Ютуба. Так, ось ми прийшли в частину, де знаходяться свині, які ждуть свого часу на фастинг. Значить, свині ходять десь приблизно 14 тижнів вагітні. Відповідно, на кожен тиждень треба окрема секція у нас є, де вони всі разом зібрані з одного тижня. І вони потім всі по очереді всі заходять на фастель. Значить, тут у нас 6×3 – 18 секцій. Кожна секція має свою кількість свиноматок, які запліднювались в один тиждень. От. А дві секції відведено для того, щоб там їх запліднювати. Запускають наперед кабанів. Вони приходять в охоту, ось отут. І тут їх, відповідно, наші кабанчики. Гей, привіт, банда. Три кореша разношерстних. Значить, заганяють їх їм наперед. Вони їх бачать і встають по коту. Тоді відбувається запліднення. Щоб побачити різницю, я знайшов місце, де стоять група з минулого тижня запліднення. Ось вони. Зараз покажу, вони всі закриті, ждуть сканування. Ось вони такі не дуже великі, тільки з фастеля повиходили два тижні назад. Навіть тиждень назад запліднились, вони не дуже такі великі, ще не відкормлені, відповідно. А ось наступна секція. Тут свині, які мають зайти на фастель і родити через тиждень. От. Зараз побачимо різницю між ними. Раді цікавості. Тут уже тьоті добрые. Такі вже, навіть не знаю, 400, 350, 400 кілограм, не знаю. Не важив. Сюди свині приїжджають, коли вони вже готові сюди приїхати. Тут 2-3 неділі стоять. А потім ми їх вже заганяємо в процес запліднення. Це частина, де відбувається запліднення. Значить, посередині є ряд для кабана. Сподіваюсь, вам дане відео було цікавим, можливо, корисним. Як кажуть на Ютубі, став лайк і підписуйся на канал. У нашому каналі ще багато відео про Данію, де можна відпочити, Данію, куди поїхати, особливо з дітьми. Так що підписуйтесь. Всім пока!